7 лютого у командуванні Військово-морських сил Збройних сил України під керівництвом командувача українських ВМС адмірала Віктора Максимова розпочався оперативний збір з командно-штабною воєнною грою. До оперативного збору залучаються адмірали та офіцери командування Військово-морських сил України, керівний склад з'єднань частин навчальних закладів та установ флоту, представники Генерального штабу Збройних сил України. До участі у оперативному зборі також запрошені оперативні групи повітряного командування «Південь» управління МНС України в місті Севастополь правоохоронних органів. Більше знають наші кореспонденти. Оперативний збір складається з двох етапів – теоретичного і практичного. Під час першого етапу проводяться лекції, семінари, заліки та тренування у виконанні функціональних обов'язків. Під час другого – командно-штабної воєнної гри – планується виробити навчальний замисел застосування військово-морських сил. Командувач Вітчизняного флоту окреслив мету проведення оперативного збору. Метою збору визначено, перше – поглиблення знань адміралів, офіцерів командування військово-морських сил, засад підготовки і застосування, настановок оперативної роботи органів військового управління Збройних сил України та вироблення єдиних поглядів на шляхи їх провадження в нашу діяльність. Удосконалення практичних навичок адміралів і офіцерів командування військово-морських сил, виконання функціональних обов'язків на пунктах управління під час вироблення замислу застосування військово-морських сил. І також перевірка рівня підготовленості адміралів та офіцерів щодо виконання завдань за призначенням. Виступаючи перед присутніми учасниками оперативного збору, адмірал Віктор Максимов зазначив, що даний захід закладає підґрунтя до спланованих в цьому році командно-штабних тренувань та навчань. Я сподіваюся, що оперативний збор і командно-штабна воєнна гра пройдуть організовано, і всі офіцери, які зараз тут знаходяться, отримав теоретичне завдання, пойдуть в війська, на кораблі, в авіацію для виконання тих заходів, які стоять перед нами. Як додав адмірал Віктор Максимов, в травні поточного року планується провести спільне українсько-російське навчання серії «Фарватер миру», під час якого будуть задіяні кораблі, авіація та морська піхота. Далі планується участь військово-морських сил у заходах міжнародного характеру, зокрема у черговій активації оперативного з'єднання кораблів чорноморських країн «Black Sea 4», антитерористичні операції «Активні зусилля» та інших заходах. Керівник виду Збройних сил України виступив перед учасниками збору з лекцією, в якій проаналізував основні тенденції розвитку збройної боротьби.